Привіт! В ефірі рубрика «Тлумачення», де ми роз'яснюємо значення слів, здебільшого іншомовного походження. Останнім часом цими словами рясніють друковані та електронні ЗМІ. І щоб бути впевненими, бажано ці слова розуміти. Надіємось, наша рубрика стане вам у пригоді. А наразі запитаємо у тернополян, чи знають вони значення слова «колумніст». Колумніст! Поїхали! Знаєте значення слова «колумніст»? Колумніст? Ні, не знаю. А на що схоже? Подумайте, що б воно могло означати? Колумб. Колумніст, ні, не знаю. Привіт, а ти знаєш значення слова колумніст? Не знаю. От йолки, оце я попала. Ларіса, ви умна. Не знаємо. На що схоже? Ні на що. На клумб. А, це ви комуніст хочете переставити, ні? На вашу думку, слово колумніст, що означає? Без поняття. Не знайоме вам? Ні. Колумніст. Коло якесь, мені, я не знаю, чесно слово. Не пам'ятаю. Може, письметник якийсь, то що пише? Column. З англійської мови перекладається як колонка. Адаптувавшись до нашої мови, слово «колумніст» вживається на означення журналіста, який регулярно співпрацює з газетою, ведучи у ній колонку. Або програму на радіо чи телебаченні, яка теж нагадує колонку за своїм змістом та стилем. Відомим тернопільським колумністом є володар гран-прі всеукраїнського конкурсу романів та кіносценаріїв «Коронація слова 2003» Олександр Вільчинський. Нове життя бульвару. Це тема однієї з останніх статей Олександра Казимировича. Раджу вам поцікавитись, як трансформувався Тернопіль останнім часом. Читайте колумністів, там попадаються цікаві та непередбачувані речі. Справжній потік свідомості.